Кабінет міністрів України продовжує плодити державні органи, при цьому вішаючи Локшину на вуха народу про зменшення кількості чиновників. Приклад цьому – це державна установа «Офіс підтримки експорту». Ця структура була створена у 2016 році як консультативний орган Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. А коли у відомство прийшов Тимофій Милованов, він перетворив офіс у держструктуру та призначив туди міськову Тетяну Михайлівну. Тетяна Міськова зазначила у декларації, що у 2018 році отримала 700 тисяч гривень як дохід від діяльності власного ФОПа. Сума невелика, але цікаве походження цих коштів, а саме громадська організація «Фонд підтримки реформ України». Цю ГО заснували дві адвокатські компанії – Саєнко-Харенко та Екво. Обидві пов'язані з Олексієм Філатовим. Займав посаду заступника глави адміністрації президента під час правління корупціонера Порошенка. Так називалась офіційна посада Філатова. А насправді він кришував суди, вказуючи їм тексти рішень. Та як виявила актуальна правда, дерибанив гроші, які Мін'юст надавав на представництво у іноземних судах. Далі ви зможете подивитися цитату з розслідування журналіста Сергія Медяника. А зараз приклад того, як корупціонери брешуть та не червоніють. Нам вдалося спіймати Тетяну Міськову. Коли ми приїхали до офісу експорту, її не було на місці. Ми викликали поліцію і дивним чином вона відкілясь прибігла з вулиці. Хочемо вас запитати про вашу декларацію. У вас зареєстровано, ви директор офісу з просування експорту. У вас там доход становить 690 тисяч 59 гривень. І виходить, що цей офіс, він не працював. Я тоді ще не обіймала посаду директора офісу, я працювала як консультант. Тому це все, що там є, це все правда. Все, що вже з офісом, я була призначена тільки в листопаді. На цю організацію виділялися кошти дуже великі. І вони, виходить, що не... Просто, колеги, на той момент я не працювала в державній установі. Ви трохи сплутуєте, для того, щоб вам це все роз'яснити, це час треба на це. Через два дні після призначення Філатова на Банкову, 24 липня 2014 року, Анна Бабич разом з юристами Юлієм Кирпою, Денисом Лисенко, Олександром Мамуня і Марією Нижник вийшли з Василь Кисіль і партнери і створили власну юридичну компанію «АЕКО». Екво відразу придумало бізнес-модель – виступати посередником у вирішуванні разом з Антимонопольним комітетом України делікатних справ. Тим більше, все для цього вже було. Голова Юрій Терентів – однокурсник Філатова, а заступниця Терентєва Марія Ніжник працювала разом з Філатовим в юридичній фірмі «Кисіль і партнери». Та й взагалі, можна своїх людей просувати в АМКУ і поза штатом. Ось, наприклад, наказ голови комітету від 6 липня 2016 року номер 52. Робоча група з розроблення нормативно-правового акту щодо визначення критеріїв оцінки допустимості державної допомоги для забезпечення сприяння розвитку малого і середнього підприємництва. У цій групі аж 5 співробітників юридичної фірми «Екво» – Сергій Денисенко, Олександр Терещенко, Тетяна Вовк, Олександр Вознюк і Сергій Глущенко. Виникає висновок – або вони юридичні супермени, або потрібно включити багато солдатів з власного корупційного угрупування. Після створення фірма отримала субпідряд на консультування щодо спору НАК «Нафтогазу» з російським «Газпромом». Де-юре її привернула для консультації норвезька компанія «Вікборг Рейн», яка уклала контракт з «Нафтогазом» на безконкурсній процедурі. У той час юридичний департамент «Нафтогазу» вже очолював ще один вихідець з Василь Кисіль і партнери – юрист Ярослав Теклюк. Ми кілька разів приїжджали в офіс «Екво» на вулицю Богдана Хмельницького, але ніхто з представників адвокатської контори так і не зважився відповісти на наші питання. А у липні вони переїхали до бізнес-центру «Сенатор», який знаходиться біля Генпрокуратури і Печерської поліції, орендувавши 1420 квадратних метрів. Звідки такий шик, запитаєте ви? Цією офісною спорудою володіє компанія «КАН», яку багато років пов'язують з російським консулом Вагіфом Алієвим. Сьогодні вона номінально записана на Олександра Спектора. Його брат Михайло – багаторічний бізнес-партнер високопоставленого і дуже впливового політика путінської Росії Олександра Бабакова.
А ще Михайло Спектор разом з сотокурсником Філатова Валерієм Тарасюком володіють компанією Forbes & Manhattan. До речі, Тарасюк був віце-президентом VS Energy, через яку керують з Москви обленергами у 10 областях України. Та навіть у 2006 році приймав участь у рейдерському захопленні готеля «Русь». Може, в якості подяки Олексію Філатову за те, що член Ради Російської Федерації Олександр Бабаков, який у 2014 році, будучи віце-спікером Держдуми, голосував за анексію Криму, не був внесений до санкційного списку РНБО до травня 2018 року. Хоча під американські санкції він потрапив ще рік тому. ЕКВО і переїхало до бізнес-центру «Сенатор». Показово, що Анна Бабич дружить у Фейсбуці з Олексієм Філатовим, його батьками Валерієм та Євгенією, та його сестрою Анастасією. А ось зроблені 26 серпня 2018 року адвокатом Мариною Париновою фотографії, де Олексій Філатов та Анна Бабич разом і не у білових костюмах сідають до літака з французького міста Ніцца до Києва. Про спільне життя Філатова та Бабич говорить експерт Роман Маселко, який щоденно викриває корупцію у судових колах України. Я особисто бачу пана Олексія з пані Бабич із дитиною у клініці, де він приїжджав. І тому ця інформація є 100%. Справді, в них є спільна дитина. І я дуже здивувався, коли я побачив у декларації, що він не вказав свою дружину і дитину. Це, напевне, абсурдно стверджувати, що Олексій Філатов, будучи нормально адекватною людиною, не підтримує стосунки з мамою його дитини чи не живе разом з дитиною. Так? Очевидно, що це неправда. Але відповідно до закону, тоді би він мав вказати їх в декларації. І особливо враховуючи, що ти є автором судової реформи, яка передбачає доброчесність і виконання антикорупційного законодавства, то ти в першу чергу повинен бути прикладом. На жаль, сам пан Олексій там не вжив якихось там заходів для того, щоб спростувати це. Ну, окрім того, що це все неправда, та якихось там реальних дій він не вчиняв. Хоча мав би на другий день відразу би розвіяти все сумніви, спростувати і дати суспільству от 100% докази, що це не відповідає дійсності. Він, на жаль, цього не зробив. Відповідно, цьому має дати аналіз. Суддя-корупціонер та екс-голова апеляційного суду Києва Антон Чернушенко публічно звинуватив Олексія Філатова у тому, що він вимагав з нього приймати потрібні рішення. Філатов на це відповів, що якщо б таке було, то Чернушенко повинен був би звернутися до правоохоронних органів. Цей довід нісенітниця, бо Чернушенко – корупціонер. Йому навіть підозру Генпрокуратура за це висунула 24 червня 2015 року за незаконне втручання в роботу автоматизованої системи документообігу суду та прийняття неправосудних судових рішень. Що цікаво, Чернушенко проходить по ще одній кримінальній справі, а саме номер 1624. Ще в середині нульових він відмовився від розробленої Державною судовою адміністрацією програми автоматизованої системи документообігу суду та з метою контролю за розподілом справ у суді замовив розробку власного програмного забезпечення в компанії ZSoftLine. По цій справі також проходить екс-міністр юстиції Олена Лукаш. Схема розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах здійснювалася шляхом укладання договорів на поставку товарів та послуг без проведення процедури конкурсних торгів за завищеними цінами та надання послуг, які не виконувалися, а гроші в подальшому перераховувалися на фіктивні підприємства. У компанії «Софтлайн» багато років пропрацював ще один герой нашого розслідування – Юрій Шкіль, голова громадської організації «Фонд підтримки реформ в Україні», через яку проходять мільйони доларів іноземних грантів. Ми спочатку приїхали до їх офісу, але, як у класичних установах «Рога та копита» на вулиці Софіївська, 18, нікого не знайшли. Тоді ми зателефонували Шкілю з питаннями, де поділися гроші від ЄБРР на реалізацію проєкту «Консолідація експортного потенціалу» та сприяння доступу на зовнішній ринок малого і середнього бізнесу в розмірі 1,5 мільйона доларів і проєкту на підтримку реформ фінансового сектору в Україні в розмірі 600 тисяч доларів США, куди розчинилися 2 мільйони євро на проєкт «Інституційна підтримка» в рамках архітектури підтримки реформ в Україні. У нас нету, к сожалению, никакого піар-спеціаліста в фонді. Ну ви ж як руководитель, собственно, представляєте свою організацію? Ну а как? Конечно, я представляю організацію. Давайте поступим так. Там есть электронная почта у нас на сайте. Так. Вы можете решить вопросы, которые вас интересуют. Так, так. Вот. Мы подготовим информацию и тогда как бы отправим вам, но дальше уже... Ну смотрите, мы в формате видео работаем, просто нам бы пообщаться.
синхрон ваш записать? Ну, честно говоря, в формате видео я даже не знаю, что не совсем готов. А тепер давайте проаналізуємо, яким чином Олексій Філатов незаконно збагачується. І зробимо ми це за допомогою порталу громадського контролю держзакупівель «Дозорро». Щоб не втомлювати глядачів, редакція «Актуальної правди» за допомогою експертів довільного порядку відібрала приблизно десяток тендерів на юридичні послуги, у яких фігурують суми від кількох сотень до десятків мільйонів доларів. Ми аналізували зв'язок юридичних фірм, які виграли конкурс в державних закупівлях з Олексієм Філатовим. І ось, що ми виявили. Цього ж дня у справі за позовом компанія Litop Enterprises Limited до держави України Мін'юз перерахував 2 мільйони доларів лондонським компаніям Latham & Watkins LLP та Саєнко Харенко, яка разом з ЕКВО є співзасновником ГО «Фонд підтримки реформ». А Саєнко навіть в один і той же час навчався з Філатовим в університеті. Як бачимо, міськова замішана у аферах з державними коштами на сотні мільйонів доларів США. Дуже соромно, що навіть допомогу іноземних платників податків вона розкрадала. Тепер вам зрозуміло, шановні глядачі, як просуває експорт Тимофій Милованов та Тетяна Міськова. Напевно, вони зараз активно за допомогою підставних громадських організацій та адвокатських контор переводять кошти на власні офшори. Звертаємось до правоохоронних органів України та інших країн, куди вже простягли свої корупційні руки Милованов та Міськова. Зупиніть цих злочинців та відправте їх у буцегарню.